Доброго дня, мої маленькі приятелі! Ради вас бачити! І ми раді, ангелочку! Як справи? Та, набридло гратися. Можливо, моя історія вам підкаже. На краю лісової галявини росла дика яблунька. Вигляд у неї був не дуже привабливий. Криві, з колючками галузки, шорстке листя та ще й яблучка родили на ній маленькі і кислі. Але найгіршим у яблуньки був характер. Вона постійно на все нарікала. Зранку, коли всі тішились теплим сонечком, вона вже починала бубоніти. «Побачите, ввечері буде дощ, а потім вітер, мабуть, поламає гілки». Але весняний вітер ласкавий і приємний, переконували її кущі й дерева. Та вона не слухала, а бубоніла далі. «Ох, ці птахи! Нібито гусінь їдять, а насправді так і норовлять поласувати моїми бруньками!» І так яблунька скаржилася цілими годинами. Кущі й дерева, що росли поруч, вирішили покласти край цим безкінечним наріканням і попросили мудрого птаха Крука щось порадити. Крук замислився і за хвильку відповів. Яблунька постійно скаржиться, бо не знає, для чого вона живе і яка ціль її життя. «А як дізнатися, для чого ти живеш?» – запитали дерева. «Уважно подивіться навколо. Ціль життя можна знайти поруч себе», – відповів Крук. Чийсь погляд упав на маленький ніжний пагінчик, який ріс біля стовбура яблуньки. «Люба сусідонько, будь доброю і дозволь пагінчику спертися на твій стовбур. Без сонячного проміння він може загинути», – попрохали дерева. Яблунька хотіла, як завжди, сказати у відповідь щось прикре. Та пагінчик був таким малим і беззахисним, і вона згодилася. А малий пагінчик не гаяв часу. Тримаючись за шорсткий стовбур, він тягнувся вгору до сонечка. Його зелені листочки і біло-рожеві квіточки перетворили яблуньку на справжню красуню. Яблунька вже й забула, коли останній раз скаржилася і нарікала. Її життя наповнилося змістом. Вона турбувалася про беззахисного пагінчика, захищала його від вітру і берегла в спеку. Минуло літо, і одного осіннього дня старий Крук знову прилетів на галявину. І як же він здивувався, коли побачив на кисличці великі, духмяні, червонобокі яблука. Яблунька перестала нарікати і почала приносити смачні і красиві плоди? Саме так, бо турбота про ближнього облагороджує кожного з нас –